День добросусідства України і Словаччини вже 18 років поспіль відзначають у травні. Цього року святкування організували у суботу, 18 травня, вперше у селі Убля Прящівського самоврядного краю. України з мерча. Словаками, з усіма друзями, ми як з сусідами, ближніми, як по киртах, по городах. Оце така атмосфера домашня. Я знаю, всі один одного знає, дружньо. Абсолютно навіть не відчуваю, що ти чи в Євросоюзі, чи за кордоном, якісь такі умовності не відчуваються. Добре, вельми добре. Вельми добре все за вами. Учити треба дружити. Ми за то, аби ми все дружили про це. Я сам вельми рада, що почався віддержало. Культурні програми принадерні. Люди, а висміяти, все в порядку. Лень, як так буде, і до будуцна, що найдовше. Біля муніципального офісу в Ублі розгорнули наметове містечко з сувенірами, народними промислами, смаколиками, як українськими, так і словацькими. Для розважальної програми облаштували сцену, одним словом, на святі дружня атмосфера. На урочистості завітали поважні гості. Цей прекрасний захід зближує наші народи та наближує Україну до європейської родини. Радий, що з кожним роком інтенсивніше майоріють наші прапори. З кожним роком все більше активізуються відносини та більше пізнаємо один одного. Тому вважаю, що подібні акції мають зміст. Україна має європейське майбутнє не тільки в сенсі географії та історії, а у спільності інтересів та співпраці. Почалися наші відносини у європейському дусі, у дусі транскордонного співробітництва 18 років тому. Вірю і в напрямку єдності, аби і тут була Європа. Не тільки географічно, а й з точки зору господарювання культури з перспективою розвитку регіонів. Представники із Закарпаття у свою чергу запевнили, що партнерські відносини з Кошицьким та Прящівським самоврядними краями для закарпатців дуже важливі і перспективні. Це обмін історичною спадщиною, культурною спадщиною. Це обмін між громадами. Це в кінці обмін між державами, що стосунки злагоджені, стосунки братські, дружелюбні. Ну, а якщо сказати так по-державницьки, то скажу так, що сьогодні нам потрібна допомога Європейського Союзу. І ми приклад показуємо сьогодні, що ми є єдина сім'я. Крім того, що ми сьогодні говоримо про культуру, говоримо про зближення населення, говоримо про спорт, говоримо про багато гуманітарних питань. Ми також говоримо про можливості розвитку наших країв, інфраструктурних проєктів, на які можна використати європейську технічну допомогу. Україна – це є європейська держава. Доказувати про те, що кордони, які зараз існують, вони нам абсолютно не потрібні, і ми вибір українського народу до Європейського Союзу – це є правильний і єдино вірний. Протоколи про співпрацю між Закарпаттям та Прящівським і Кошицьким самоврядними краями урочисто підписали представники влади сусідніх регіонів України і Словаччини, аби продовжувати розвивати транскордонне співробітництво, співпрацю у галузі культури, науки та спорту.